Жвава бабка-стрибунець красне літо проспівала. Озирнулась, ба, навала, від зими вже вихорець. Помертвіло голо в полі, вже нема квітної волі. Як під листом будь-яким, був готов і стіл, і дім. Все пройшло, зима холодна, скрутий голод приведе. Бабці вже співати зле. В розум це ж кому спаде, щоб співати як голодна, вбита горем і сумна. Йде до муравля вона. Не покинь мене, кум милий, дай мені набрати сили і до весни лиш, любий мій, прогодуй і обігрій. Кумцю, чудно щось то діто. Чи ти працювала вліто? Муравель її спитав. Чи ж до того кумцю було? В морішках м'яких у нас, пустощі, пісні всякчас. Так що й голову забула. А, так ти, я без біди. Літо ціле проспівала, проспівала, добре дбала, та вже й потанцюй піди.